Witam Polacy, jesteśmy znów na Kolibkach u groba celnika, strażnika, straż graniczny Polski, prawie przed Wigilią, prawie w tych czasach był zabit Konstanty Pietrzakowski na granicy Gdańska i Rzeszy Hitlerowskiej między Sopotem i Orlowo. Prawie Gdynia. Był ten strażnik zabit. Za co? Za to, co on chciał zrobić z Polski państwo prawa, żeby pieniądze nie były wydane na przemyt w kieszeni tego zabójcy, cygana, który zabił tego honorowego strażnika państwa prawa Polski. Nawet gdyby on był proniemiecki, nawet gdyby on był pro kimś, on był człowiekiem honorowym i nie dopuścił korupcji, żeby te pieniądze poszły nie do jego kieszeni i do kieszeni tego przemytnika, kontrabandysty, a do państwa, do waszej skarbówki, żeby te pieniądze były wydane na dzieciaków, na szkoły, a ponieważ czasy były, czasy rozwoju i czasy dwóch jeszcze nie tytanów, ale nabierali siły i komuchy, i nacyści, hitlerowscy, to te pieniądze musieli iść na armaty, на озброєння, на бронь, на нечесне і решта, і ексетера. І тепер ми відімо, де пошли те пінензи, за які загинув пан Пєтшиковський, пан Константи, чили тен хоноровий стражник Константи, не був бявим вроном. Чили, гдиби он був єдним хоноровим чоловіком з всіх стражників, то його усунули з праці, вижучили, щоб брати лапуви через премет, через... Були то, що роблять з панства квазі-панством. То, що роблять з панства клоаки. То, що роблять з панства невірогодне панство, а примітивні отари, бидло. Круце не панство. Але друга Рзеша Посполіта, а де би вона демократичним панством? Яке панство то полягує з головою, розумом? Або то було б панство тоталітарне? Або те пінензи мусили іщ до скарбувки панства, і панство мусяло через натиск своїх обивателей те пінензи видач на самооборону панства. Видач те пінензи на були то, що змацня то панство. Але те пінензи нестати пошли на марно. Для того настав скутик, вонтик, всього того, що стало з поляками. Люб то були кашубі, люб то були пронімецці, люб пропольські, були якісь поляці. Настал 1939 рік окупації. І рівніш і зараз, містете, чисто праві то само, що повтажа в краї Польщі. Хоча ж люди за це вальшили і чого прагнили? Вони прагнили і вальшили за свободу, за вольність. І зараз, шановний пані Константе, чим стало і чим є зараз на прогу 22-го року? Є чим свобода і вольність для душі Польщі, для обивателя, для поляка, українця, іного чоловіка, бивого укладу Варшавського. Чим є свобода? Опроч насичення
заможностю, багатством. І прагнення тільки до для багатства. Чи було то багатство параметром і засадом життя згинелого Константа? Ні, власне, бо у нього був засада, то засада панства права. Моцного панства права, щоб ти не зайшли на зброєння, на самооборони панства, а іронію ж на багатство, збагацення того панства, щоб то панство було сповненням, маженням, варунками лепшого життя, ніж ні ненза. Чили, хоч то було авторитарне, хоч то було демократичне панство Друга Жеша Посполіта, всіско єдно, то був продукт царата, постцарата. А чим є, ким є люди продуктом построзбіровим? Тим же у них єдна мета, єдна маження – бити богатими, мімікровати богатих. Вони в душі ніц духовного, ніц то, що робить панство великим імперіям, чули дбання о силі панства. Вони того ще не мають, бо то не їх. Вони тільки були як барани, як статисти, як єдностки, як муравки, які не мають ідеї спільношової, спільної, щоб не тільки пощадити багатство, а меч мозк бронить то багатство своїм землям, яке вони пощадають. А в них того нема, бо вони не децидують, вони не владають над своїм панством, бо вони були бидлом в загоні Зв'язку Раджицького, у владі Варшавським. Вони о ніц не децидували. За них всіско децидував Кремль. І для того вони і по день дійшіші таці, як і перед 69-м роком, 20 лет їм було дуже замало, щоб стати хоноровим імперіом, щоб уміти не тільки пощадити багатство, а й уміти пощадити уменкощ, бронить самих себе, своє панство. А вони вміли тільки, вміли, пощадили мети своєї голови, тільки збагатися. І на тим збагаченні виланять з себе примітивне пехи, погарди, всіско то, чим, над чим владза діабелик. І для того тих малих дябелків і було вдептано в бруд, крев і понівірання. Чули, що ще чеє з їх сумінням, з їх душом, з їх розумом, щось невірогодного, що вони хцом прагнуть до багатства, заможності, але броніч, ані щебе, ані то багатство і родини свої, нехцом, попросту, у них нема того в геномі, генотипі. І їх 4 дихи мільйонів, чи ще менше, і правильно, іля українців. А іля мільйонів шведів було, 9 мільйонів яких. І вони не обесрали ще, а заарештували, конфіскували субмарину. Радєцьку, є ще в часи радєцькі, 80-ті літа. Маринажі під дупи випустили, а луч субмарину сконфіскували. Є ще, ну, Зв'язку Радєцького. Не бали ще, бо вони потрапили броніч свій край. А ми, і Україна рівніш, тільки прагнемо, щоб бити там, щоб учекати зі своїх країв, не броніч їх, а учекач до заможних. І там робить такий самий генотип. Теж не бронення. Чули іменці нас, билого Зв'язково-Раджівського, в тамтих краях, тим венці тих, хто не бенджі те краї броню. Гдиби це. Чули єдні поляці,
бронем свой край, едни отдаем жизнь, посвящаем себе для обороны своих краев, такие, как пан Константа, а инни раскрадаем тен кровавый вышивок. Розкрадаємо, а потім ми, о, у нас розібрали, нас спшедали, нас є ще щось. Як можна спшедати 40 мільйонів людей? Не власне. Реальних обивателей, реальних патріотів, людей не можна спшедати. Можна спшедати тільки баранів, які бидло, які самі прагнув, щоб їх спшедавали, приказували, були ще єше втискали, як тари овець. І це так і таці люди можуть приказати своїм поколінням. Це єше, опроч здради, опроч спшедання себе, своїх родин і своїх краю. Ніц, вінці.